Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні хочу вам розказати про нашу малину і поділитися своїм досвідом вирощування малини. Потрохи впорядковуємо садок. Вже можна обрізати малину, вона вже повністю віддала свій урожай. Ми маємо на даний час 3 сорти ремонтантної малини. Отут в садкові у нас червона малина, це малина сорту Полка. Ще одна малина також червоноплідна, це отут у нас є. Це сорт малини Джоан Ірен. Вона дуже висока, на відміну від Полки. Полка у нас має висоту приблизно 1,50 м. Оця малина набагато вища, вона має гілки від 1,80 м і більше. Вона в нас була на опорі, але опору ми вже забрали, тому що малину треба обрізати. Малина і ягоди, до речі, цього сорту набагато більші. В Полки трошечки менші ягоди, а оця малина, незважаючи на те, що вона у нас отут, бачите, такий затінок, вона під яблуньками росте, з одного боку, з другого боку теплиця, вона не є на відкритому сонячному промінні, але малина має дуже великі ягоди, малина дуже гарна. І зараз покажу вам ще одну малину. Так, і ось тут у нас ще одна малина. Це вже є жовтоплідна малина. Малина смачна, вона відрізняється від попередніх 2 сортів не лише кольором, це вже жовта малина, але і смаком. Малина Полка солодка, малина Джоан Ірен також дуже солодка. А ця малина кисло-солодка. Вона має такий смак більше домашньої, звичайної такої малини, звичайної літньої малини. І тепер подивіться, що я хочу вам показати і розказати. Коли я робила одне своє відео про те, як ми обрізаємо малину, розказувала, що малину можна обрізати повністю під корінь, а можна обрізати лише наполовину. Багато хто з глядачів мені написав, що так робити неправильно, тому що всю ремонтантну малину треба повністю обстригати під корінь. Ви знаєте, є золоте правило. Вік живи, вік учись. Кожного свій досвід. І тепер я вам хочу розказати, як саме ми обрізаємо нашу малину. Давайте порівняємо. Подивіться, оце малина сорту Полка. Подивіться, ягоди зібрала повністю. Всі ягоди я зібрала, тому що малина встигла до настання стабільного холоду відродити. Малина була дуже рясна, ягід було багато. І подивіться, весь урожай малина встигла віддати. Оця малина у нас росте отут в садкові. Як бачите, в нас тут садкові і курчата, індичата. Але вони малині шкоди не завдають, тому що ранньою весною, коли малина тільки прокидається, прокльовується з землі, ми оцю діляночку відгороджуємо з такими сітками. І все. А вже як малина гарно піде в ріст, коли вона вже висока, починає зав'язувати ягоди, ми оту сітку забираємо. Бачите, вони обскубали знизу все листячко. Але ягід вони не скльовували. Тому можна спокійно вирощувати отак і курчат, і малину. Одне одному шкоди не завдає. А ще тут зразу дуже багато органіки, тому що тут багато посліду. Бачите? Так, і тепер подивіться, як я її буду обстригати. Ось так повністю. Бачите? Всі стебла. Ось так До речі, стебла я не викидаю. Віддаю зразу або кролям, або нутріям. Стебла зелені, соковиті, наші тварини їх дуже добре їдять. Дивіться, яку я купу гілок нарізала, бачите? Ще курчата там щось повискубують, бо там ще де-не-де є зелені листочки. І одразу частину гілок я сюди натикала. Отут у нас саджанці молоденькі. Ми якраз недавно їх посадили, пару місяців тому. Отут один і отут ще один саджанець, бачите? Обгородили сіткою, щоб курчата їх не понищили. І тепер, бачите, я сюди напхала багато гілок.
А ще пізніше буду сюди листя напихати. Оце листя зів'яне, осипеться всередину, і я потім ще сюди листя наталую. І таким чином саджанець буде захищений і утеплений. Це молоденькі саджанці. Так, ну і тепер йдемо далі. Так, ну і оця малина. Подивіться, бачите, де-не-де тільки ягідка залишилася, а так вона повністю свій урожай віддала. Оця, що у нас за теплицею. От гляньте, гілки пусті, скажімо так, ягід тут нема. Все. Малина гарно відродила і дуже добре віддала свій урожай. Оцю всю малину я також буду зістригати повністю під корінь. Це сорт Джоан Ірен. Отак, бачите, повністю все зрізала і все. І гілки отут наразі лежать. Тут ще зелені багато, так само їх і кролі або нутрії з'їдять. Ну, а якщо нема тварин, то ці гілки також можуть стати в пригоді. Можна понакривати якісь от грядочки. От, наприклад, я полуничку пересаджувала, саджанці молоді, також можна отакими гілками понакривати грядки. І третя наша малина. Я, до речі, не назвала сорту. Це сорт жовтої великоплідної малини, сорт жовта роса, ранкова роса. Жовтоплідна малина, ранкова роса. Тепер подивіться на оцю малину. Коли я робила відео про те, як ми обрізаємо малину, я показувала, що оцю малину ми обрізаємо лише наполовину. Кілька глядачів мені написало, що вже обріжте наново, обріжте повністю під корінь, тому що ви не будете мати урожаю. Яка різниця між звичайною літньою малиною і ремонтантною малиною? От, звичайна літня малина дає урожай на стеблах минулорічних. Тобто молоденьке стебло, яке виросло минулого року, ми його залишаємо, воно цього року дасть нам урожай. От так само, до речі, як ожина. А ремонтантна малина відрізняється тим, що вона дає ягоди на однорічних стеблах. Тобто, якщо ми отут повністю все зрізали, ось так, під корінь, малина навесні дає нове стебло, і стебло дає ягоди. Саме оці однорічні пагони, які виростають, дають гарні ягоди. І це все правильно, якщо малина ранньо стигла або навіть середньо стигла. А оця малина у нас пізньо стигла. Сорт ранкова роса пізньо стигла. І тепер подивіться. Що ви думаєте? Я таки обрізала оцю малину. Я прислухалася до порад глядачів, прочитала коментарі. Дійсно, коментарів було багато про те, що її треба обрізати. Я її обрізала також під корінь. Розумієте? Оця малина прокинулася набагато пізніше. На кілька тижнів пізніше, ніж два попередні сорти. І тепер гляньте. Ми зібрали лише третину урожаю. Подивіться. Гляньте. Бачите? От. Нижні ягоди я тільки встигла забрати, отут всі ягоди не встигли визріти. І це на кожній гілці. Подивіться. На всіх гілках, бачите? Ягоди не встигли віддати свій. Подивіться, воно все померзло і вже почало підсихати, тому що у нас досить вже такі сильні нічні заморозки. Бачите? От, гляньте її, гляньте. От вона. Подивіться. Ми зібрали від сили третину урожаю. Третину урожаю. Тому висновок я роблю такий. Оцю малину під корінь я зрізати не буду. От гляньте, скільки тут ще ягід. Тут ще дуже-дуже багато ягід. Вони не встигли визріти. Не встигли визріти, тому що багато свого часу малина потратила на те, щоб рости. Щоб вирости, щоб наростити гарне стебло. От. Тепер я роблю трошечки інакше. Я обрізаю так, як я і обрізала, так, як я показувала в першому своєму відео про догляд, про обрізування малини. Подивіться. Ось воно, стебло. Бачите? Ось. І тепер дивлюся, де були ягоди. І оцю частину відрізаю. А оце все я буду залишати. Ось так. Оцю частину гілки, вершечок я забрала. От. А отаке стебло я залишила.
Подивіться, як я її пообстригала, бачите? От якраз оцю частину гілки, де були плоди, от, і ще так відпустила донизу кілька бруньок і обстригла. От. Знову ж таки, цією малиною буду утеплювати отут саджаниці, бачите? Зараз напхаю сюди оцей гіляк. Ви знаєте, я ще взагалі задумуюся, як би оцю малину утеплити. От, щоб вона не вимерзала, ну я думаю, що вона й не повинна вимерзнути. Але все-таки я ще задумуюся про те, як її утеплити. От як вона скине все листя, треба буде щось таке тут придумати, якийсь каркас, от, щоб її утеплити. Щоб все-таки вона скоріше починала визрівати. Вона ранньою весною дуже довго прокидається. От, а так вона, подивіться, вона вже буде мати ось таку висоту, стебло вже тут є. От кажуть, чому не можна обрізати ремонтантну малину, тому що бо якщо вона буде давати ягоди на минулорічних гілках, то ягоди будуть маленькі, дрібненькі, урожай буде неважний. Ви знаєте, ну, в принципі, це все так, але подивіться, ось де весь урожай. Ось де весь урожай малини, він померз, він не визрів. Хай будуть тут і менші ягоди, але вони будуть. Але вони хоч будуть, розумієте? Ми їх влітку встигнемо зібрати. А не отак, щоб все пішло під мороз. Ви знаєте, шановні мої глядачі, я вже вкотре переконуюся, що в кожного є свій досвід. От. Тому що кожен дає поради, орієнтуючись на свої умови. А тут, як бачите, і умови можуть бути різні, і сорти різні, і час від часу все-таки треба придивлятися до того, як у нас росте та чи інша рослина. До речі, той самий варіант у мене був з ожиною, з оцією ожиною. Коли я показувала, як ми її прикопуємо для розмноження, ми просто опустили гілки і прикопали гілку. І кілька глядачів мені написали, що на що ви таке робите, нічого з того не вийде, це не смородина, яку можна просто прихилити, прикопати. І що ви думаєте? Я знову ж таки почала робити так, як мені казали, пригинати гілку ожини донизу і от тим вершечком її прикопувати. Шановні мої глядачі, у мене було відео, потім ще одне відео, в якому я показала, що прикопана гілка посередині дуже добре укорінилася. Ожину можна укорінювати не лише ось так, коли пригинаємо вершечки, а так само, як і смородину, просто прикопуючи гілки. У кожного свій досвід. Але я кажу, хтось вчиться на своєму досвіді, хтось вчиться на чужому. От тому тепер оцю малину, саме оцей пізньостиглий сорт, до кінця, до самого низу я обрізати не буду. От, подивіться, бачите, саджанець, яке обтикала гілками. Саджанець взагалі ще був в такому відрі, там відро без дна. От, я туди ще напхала купу листя. Саджанець молодесенький, ось він. Ось, бачите. І тоді ще отака сітка, і в оцю сітку напихаю гілок. Ну і там ще листя потім буде, тому що в нас ще садок повністю не скинув листя. Ще туди буду напихати листки, щоб трошечки саджанці утеплити. Так, добре. Тут у нас все добре. Маю надію, що тепер і оця малина поведе себе трошечки по-іншому. І на слідуючий рік урожай вона дасть набагато швидше. Побачимо. Я обов'язково буду старатися робити про це окреме відео. А зараз, шановні мої глядачі, я вам дякую, що ви були у нас в гостях на каналі Моє подвір'я. І бажаю вам легкої праці, тому що роботи у нас зараз дуже багато. Нам треба підготувати і наші грядки, і наш садок до зими. Легкої праці, і хай кожна ваша праця завжди радує вас гарним результатом.